Добрий ранець усім. Сьогодні неділя. Приїхали у костел на святую імшу. Молимся за святого Отца и бискупов, как тешились неоспинной подтримкой и допомогой Духа Святого. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, яким доручена влада, каб яны адчували всю повноту своей отказности перед Богом и людьми. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, яких напаткали життєві тяжкості, каб яны сподівалися на допомогу Бога і отримали світло Духа Святого. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодые суженства, каб отримали добрые умови для життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за все семьи у нашей краине, как завсёды с радостью приймали